Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. І зараз буде відеоогляд на цифрове піаніно Orla Stage Starter Deluxe Sound. Сьогодні відео побудуємо навпаки. Спочатку кульмінація, а потім прелюдія. Ну, зазвичай, чого ж ви дивитесь наше відео про цифрові піаніно, щоб його почути? Отже, давайте послухаємо. Thank you.
Якщо ви додивилися до цього місця, це означає, що Орла Стейдж Стартер вас зацікавило. Орла не дуже популярний бренд поки що в Україні, але в Європі він користується шаленим попитом. Він вважається найнароднішим, найдоступнішим брендом цифрових піаніно із європейськими коренями. Орла від прізвища Орландоні. Звали його Назарено. Таке враження, що в нього якісь українські корені. Бренд був заснований в 1957 році в Італії. Назву міста напишу внизу, бо не вимовлю. Це місто вважається такою меккою по виробництву музичних інструментів в Італії. Так, Орла – це італійський бренд, незважаючи на надписах на цифровому піаніно. Так, виробляється в Китаї, але штаб-квартира, розробка, технології, звуки – все створюється в Італії. Що ж запропонував виробник в найпростішій, але від того не найменш функціональнішій версії цифрового піаніно – Орла Stage Starter. 88 повнорозмірних клавіш і за висотою, і за шириною. Зважена клавіатура з оновленим молоточковим механізмом за позиціонуванням виробника. Якісна вбудована стереоакустична система. Динамічна клавіатура з 4 типами перемикання. 16 насичених звуків, є вбудований метроном і демо-пісні. Окремо хочу звернути увагу, що можна налаштовувати 3 варіанти сили натискання. Hard – клавіатура стає доволі пружною, Normal – середня важкість і Soft – легке натискання. Стильний компактний корпус зумовив відсутність кнопок чи панелі керування на поверхні. Що ж залишилось на панелі? Кнопка увімкнення і регулятор рівня гучності. А от перемикання функцій, налаштувань і звуків піаніно здійснюється за допомогою комбінації клавіш. Затискаючи 3 білі клавіші, найлівіші або найправіші на клавіатурі, ви активуєте режим вибору – менюшку. Далі можете обрати звук чи функцію, яка запрограмована і для зручності підписана над клавішами. Це 16 звуків, демо-мелодії, розділ клавіатури, транспозиція, зміна висоти, зміна швидкості метроному, ефекти реверберації, хорусу та їх різновиди, а також зміну сили натискання. Окремо можна налаштовувати метроном на різний розмір – 2/4, 3/4, 4/4, 5/5, 6/8. Детальна інформація щодо налаштувань є в інструкції, яка входить до комплекту. На зворотній стороні інструменту – вхід для блока живлення, стереолінійний вихід, стереолінійний вхід, 2 роз'єми для педалей, Soft і Sustain Sustenuto, 2 виходи для навушників і USB-вихід, який здатний передавати і аудіо-стереосигнал, і працювати по MIDI-протоколу. Тобто Orla Stage Starter може використовуватися як MIDI-клавіатура. Що в комплекті одразу в боксі запропоноване виробником? Ну, саме цифрове піаніно, блок живлення, який вже адаптований до української мережі, одинарна педаль сустейну рояльного типу, вже зразу вона в комплекті, і прозорий стильний пюпітер. А от потрійну рояльну педаль також можна підключати, але купується вона опціонально. Отже, висновки. Орла Stage Starter – це цифрове піаніно від італійських розробників, яке чудово підійде для навчання або ж для творчості. Орла Stage Starter – цифрове піаніно від італійського виробника, стане актуальним і вдома, і в закладах освіти. А от ціна – одна з найдоступніших на ринку цифрових піаніно в Україні. Збірка. Незважаючи на те, що є загальний стереотип, що якщо зібрано в Китаї, значить щось десь не так.
тут немає ні щілин, все прикручено капітально, якісно, все на своєму місці, піаніно доволі важке, тобто, ну так, дівчинка одна підійме, але переносити, дівчата, я вам скажу, не варто, або хоча б вдвох беріть, ось, збірка дуже достойна. Саме піаніно доволі важке, що говорить про якість компонентів в цьому цифровому піаніно. Щодо звучання, ви могли вже переконатися самостійно. Крім нашого відеоогляду, в інтернеті дуже багато відеооглядів від користувачів цифрових піаніно Орла з Європи. І хочу зауважити, що цей досвід доволі успішний. Тому дуже дякую всім, хто додивився до фіналу і тепер додав у свій пакет знань інформацію про ще один європейський бренд цифрових піаніно – піаніно Орла. В Україні цифрові піаніно Орла офіційно, тобто є офіційний сервісний центр, є гарантія 12 місяців, є можливість придбати в оплату частинами чи державними установами по безготівці, тому всі переваги для користувачів. А з вами була Надія Бондарець, дякую, що дивилися цей відеоогляд і до нових зустрічей!